У ролику покажу вам секретний податковий календар для всіх груп ФОП, який допоможе нарешті розібратися, коли, що і як платити, щоб правильно та без помилок вести свого підприємця, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіонально надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати такі корисні ролики, а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Починаємо зразу із суті, із ФОПа першої групи. В календарі є вкладки, по яких будемо рухатися для опису всіх груп та системи оподаткування. І, до речі, додивіться до кінця, бо я буду не просто оглядати календар, а в процесі буду ділитися певними лайфхаками. Перша група ФОП у нас насправді досить проста, оскільки має 4 обов'язки. Сплата єдиного податку щомісяця до 20 числа, у нас є лінія, яка чітко показує, яка дата зараз, і можна навести мишкою на кожну вкладку та побачити, яку суму податку платити та до якого числа. Зверну увагу, що в календарі вказана максимальна сума єдиного податку, а ваша міська влада може його зменшити. Також кожного кварталу нам потрібно на власний розсуд під час воєнного стану сплачувати ЄСВ. Хоч їм платимо, хоч їм ні. Звіт ми здаємо раз в рік, якраз закінчився от-от звітний період недавно, і наступним звітним періодом буде аж 25-й рік. Також, якщо ФОП на першій групі платить іншим ФОПам чи фізособам зі свого рахунку, то подає об'єднаний звіт тільки з додатком 4DF у щоквартальному форматі, але якщо ФОП першої групи взагалі не користується рахунком і не платить ФОПам чи фізособам, то звіту такого не подає. Також зверніть увагу, можливо, ви хочете змінити групу ФОП, податковий календар чітко вказує дедлайни, коли можна подати заяву для зміни групи ФОП. До речі, я знаю, що вам вже не терпиться самому спробувати покористуватися календарем. Це можна зробити повністю безкоштовно. Далі у ролику розповім, як це робити і як користуватися цією штукою. Рухаємося до другої групи ФОП шляхом переключення вкладки на ФОП друга група. І тут вже можемо бачити, що кількість наших обов'язків прям сильно зростає. Але знову ж таки, тут охоплені всі можливі варіанти та нюанси. Давайте пройдемося по кожному. Стандартно єдиний податок платимо щомісяця. Можемо відстежувати суму та дату оплати. І тут, як і в першої групи, міська влада може зменшити суму єдиного податку за своїм рішенням, тому слідкуємо за місцевою владою. ЄСВ платимо щокварталу і, крім того, теж враховуємо, що діє воєнна пільга, яка дозволяє це робити на власний розсуд. Також у нас додатково податок на дохід, військовий збір та ЄСВ, які ми платимо за співробітників щомісяця за виплачену зарплату. Знову ж таки, якщо нема працівників, ці колонки для вас не актуальні. Але вони можуть вам дати уявлення, що робити, якщо у вас працівники з'являться. Тому, звичайно, ознайомлюйтесь. Також у нас є сплата акцизу і звітність по акцизу, але це лише для тих ФОПів, які торгують слабоалкогольними напоями. На другій групі можна продавати пиво, вино, сидр та пері. В цьому випадку щомісяця платимо акциз та подаємо звіт по акцизу. Крім того, на другій групі ми не виключаємо, що можуть бути сільськогосподарські виробники, які здають звіт і платять мінімальне податкове зобов'язання, і це в календарі можна побачити. Річний звіт ми вже подали в цьому році, і найближчий звіт подаємо по доходу до 1 березня 2025 року. Ну і само собою у нас є об'єднаний звіт по працівниках та додаток 4DF, який подається поквартально за сплачені кошти фізособам, ФОПам та працівникам. Крім того, можна чітко побачити, коли, що і як подається. Ну і, звичайно, нагадування для тих, хто хоче, можливо, змінити свою другу групу на іншу, показано, коли це можна робити. До речі, поділюся одним хитрим моментом. Якщо строк сплати податку чи подачі звіту випадає на вихідний, то кінцева дата продовжується до найближчого робочого дня, і цей принцип врахований при розробці календаря. Також ви в податковому календарі можете підписатися на нагадування про сплату податків та подачу звітів, щоб точно нічого не пропускати. Всі лінки на календар, звичайно, що будуть в описі до відео, впевнений, вам буде корисно, а поки рухаємося далі, огляд інших груп. Переходимо на вкладку ФОП третя група. До речі, як ви бачите, можемо обрати як 5% ФОП, так і 3% ФОП із ПДВ. Якщо порівнюємо на контрасті, то в принципі 3% та 5% відрізняється тільки 4 колонками. Це сплата ПДВ, реєстрація податкових накладних двічі на місяць, а також подача ПДВ декларації. Почнемо зі звичайної 5% групи. ФОП-єдинник платить свій податок щокварталу у розмірі 5% від обороту. Також щокварталу платиться ЄСВ, нагадаю, поки воєнний стан, його в принципі можна і не платити. Якщо у ФОП на третій групі є працівники, то за них платиться ПДФО, військовий збір та ЄСВ щомісяця, і це відображено в календарі. Якщо ФОП на третій групі продає підакцизні товари, то як і друга група ФОП, він платить щомісяця та здає звіт по акцизу щомісяця, дедлайни у нас є на календарі. Ну і, звичайно, можна відслідкувати час для зміни на іншу групу, звітність за працівників та квартальне декларування доходу. Все це можемо бачити в календарі.
ФОП на загальній системі може бути теж неплатником ПДВ, якщо оборот не перевищує 1 мільйон гривень за останні 12 календарних місяців, а може бути платником ПДВ. Обираємо ту вкладку, яка актуальна саме для нас. Ви маєте список всіх своїх обов'язків по здачі звітів та сплаті податків. Загальна система платить у нас податок на дохід, військовий збір та ЄСВ за свій чистий дохід. Причому як і спрощенці, так і загальники поки що мають пільгу, яка дозволяє ЄСВ не платити. Якщо у вас є працівники, платимо ПДФО, військовий збір та ЄСВ окремо за працівників. Це різні податки. Часто загальники – це торгівці акцизом, тому треба і платити акциз, і здавати звіт по акцизу щомісяця. Також один раз в рік подається річний звіт по прибутку. Можемо його подавати з додатком по МПЗ, якщо ви сільськогосподарський виробник і бачимо дедлайни на календарі. Ну а якщо ви рішили змінити групу, то календар теж про це нагадує. Якщо перейдемо на вкладку з ПДВ, то можемо бачити реєстрацію податкових накладних двічі в місяць, сплату ПДВ, а також звітність та декларацію по ПДВ. І це якраз основна різниця платників ПДВ і неплатників ПДВ. Якщо ви, власне, ним стаєте, можете бачити різницю, що у вас додається. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити зразу на наступне моє відео, я впевнений, воно вам буде суперкорисним, тому побачимось в наступному ролику.